Дорогі славутичани, наближається 26 квітня. Вся та ситуація, яка відбувається в світі, пандемія, всі обмежувальні заходи, які запроваджені, не дають нам можливості, як зазвичай, зібратися на центральній площі міста. В цьому році заходи біля нашого монументу чорнобильцям пройдуть без людей. Вони обов'язково відбудуться. Ми обов'язково вшануємо пам'ять наших ліквідаторів. А в наступному році ми всі разом зберемось на площі і зможемо відновити традицію вшанування пам'яті чорнобильців прямо в Славутичі. А вас я запрошую долучитись до нашої акції «Запали свічку». Запали свічку пам'яті у своєму вікні. В ніч з 25 на 26 квітня або 11 вечора ви можете долучитись до нашої акції солідарності і запалити в своєму вікні свічку або ось таку лампадку, яка буде вказувати на те, що ви солідарні з усім Славутичем, з усім містом, з усім світом щодо вшанування пам'яті наших ліквідаторів, людей, які врятували весь світ від Чорнобильської трагедії. І долучитись до акції «Хвилина мовчання всім містом» о 00.23.26 квітня. Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на віки опадає. Годинник життя беззупинно йде, лиш пам'ять усе пам'ятає. А ми пам'ятаємо, що 34 роки тому, 26 квітня 1986 року, у теплу квітневу ніч сталося страшне лихо. Ми пам'ятаємо цю страшну техногенну катастрофу. Ми пам'ятаємо тих людей, які відійшли у вічність. Дорогі славучани, долучайтеся до нашої акції. Всі разом, всім Славутичем. Чорнобиль-34. Запали свою свічу у вікні. 25 квітня о 23.00. Запаліть свічку в своєму вікні в пам'ять про тих, кого нема вже з нами, про чорнобильців-ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Залишайтеся вдома, бережіть себе. Чорнобиль – страшна трагедія усього людства. Залишайся вдома та запали свічку 25-го о 23.00. Дорогі, уважаємо жителі міста Славутич, как вы знаете, близится годовщина, 34-я годовщина аварии на Чернобыльской атомной электростанции. И ежегодные траурные мероприятия, которые проходят у нас, осложнены тем, что у нас карантин. Организация молодежи Чернобыльской АЭС призывает вас присоединиться к акции «Чернобыль-34. Зажги свечу в своем окне». В 23.00 в ночь с 25 на 26 апреля все, кто хочет почтить память героев Чернобыля, мы просим зажечь свечу и выставить на подоконник в своем окне, почтить память наших героев. И в 23 минуты первого будет минута молчания. Мы просим вас в эту ночь оставаться дома, защищать себя, не выходить на улицы и отдать дань памяти нашим героям, находясь у себя дома. 26 апреля 1986 года разбил жизнь многих на две части – до и после аварии. 26 апреля каждый год многие жители нашего города, особенно припечане, приходят сюда, на центральную площадь, чтобы зажечь свечи, положить цветы, помолчать, подумать, вспомнить ушедших друзей и наш город Припять. В этом году воспоминания тоже будут, но дома. Я обязательно зажгу свечу, поставлю ее на подоконник, и она будет гореть 86 минут с 25 на 26 апреля. Традиции ночи, памяти останутся, просто в этом году они станут домашними. Надеюсь, вы поступите так же. В апреле 2021 года мы, конечно, придем на эту площадь и все вместе будем, как всегда, на уникальной традиционной ночи памяти. Просто в этом году она будет домашней, дома, со свечой. В этом тоже
что-то есть. Ну, а цветы, конечно, положу сегодня. Запали свічку та залишайся вдома в ніч пам'яті героїв Чорнобиля.